Вчора по обіді широко у медіа рознеслась новина про те, що розвідка Сполучених Штатів Америки таки дійшла висновку, що Росія може повторно використати свою балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік» проти України у найближчі дні. І навіть зазначається, що це періоди з 10 по 13 число в ранковий час доби і там далі щось з 16 по 21, якщо я не помиляюсь. Що таке повідомлення може означати і чи справді агресор має, по-перше, змогу, а по-друге, ну, з намірами і так все зрозуміло, але чи є у них технічна змога реалізувати такий удар, і чи справді під загрозою центр Києва, як про це пишуть деякі телеграм-канали? Ну, стосовно того, що під загрозою, ми не будемо зараз аналізувати, оскільки то залежить від того, хто буде цю ракету запускати. Який там псих сидить, так? Ну, тобто так. Тобто, хто ухвалює рішення, хто визначає ціль, туди ця ракета і полетить. Більше того, я можу сказати, що до останніх секунд неможливо буде визначити, куди вона летить, саме ця ракета. Оскільки вона злітає майже в космос, там розділяються на бойові блоки 6 на 6. І після цього ці бойові блоки падають на ціль, яка визначена заздалегідь на Землі. І що там у них визначено, ми не дізнаємося, аж допоки фактично вони не падуть, ці бойові блоки. Пізніше цю ймовірність підтвердила Сабріна Сінг, це представниця Пентагону офіційна, ближче до вчорашнього вечора. Тому, відповідно, все це має під собою підґрунтя. Перший період, як ви правильно сказали, було визначено з 10 по 13 грудня. Тобто два вікна вони вже пропустили. У нас щодо першого періоду залишається лише завтрашній день. Потім 16-21 грудня, відповідно, наступний період буде довшим. І він визначається попередженням для авіаторів, нотами, які видані саме от на цей період. Тому, відповідно, для нас залишається лише чекати, буде чи не буде. Цю ракету неможливо збити засобами ППО, які в нас є у космосі, оскільки вони цього не дозволяють. Теоретично, якщо вони будуть падати, ці бойові блоки, в районі позиційних районах зенітно-ракетної системи «Петріот», можна спробувати збити ці бойові блоки безпосередньо в зоні їх зниження. Ну і все, що можна сказати поки що стосовно цієї історії. Ну, але за великим рахунком, чи правильно я розумію, в даному випадку в темі бойової частини може летіти або масово-габаритний макет, те, що впало на Південмаш, тобто просто шмат заліза, ну або ядерний заряд. Іншого заряду бути не може, бо згорить при терті об атмосферу і вибухне ще десь там в небесах. Правильно я розумію ситуацію? Ні, ну... Річ не в тому, так. Або болванка, або ядерний заряд. Просто інших варіантів немає спорядження. Ага, я зрозумів. Ну, бо конструювати його для транспортування конвенційного боєприпасу, ну, це ядерна ракета, фактично, це або болванка, або ядерний заряд. Ну, поки що немає інформації про те, що вони пересувати ядерні заряди. Тому, відповідно, можна очікувати болванку. Про ядерні заряди, але вже про американські далі піде мова. Тут історія наступна. У відповідь, це я цитую зараз статтю, The National Interest про це пише, у відповідь на використання Росією ракетного комплексу «Орєшнік» Сполучені Штати Америки можуть розмістити на території Польщі або навіть України свої ядерні бомби Б-61. Такий прогноз, власне, висловив у статті National Interest колишній співробітник Конгресу та геополітичний аналітик Брендон Вайхерт. Наскільки можливо подібне, чи це все ж із розряду теоретичних розмірковувань? Ну, щодо України, я взагалі вважаю, що це неможливо. З багатьох міркувань. Перше, ми не відмовилися від цього без'ядерного статусу, а по-друге, ми не є країною НАТО. Тому це фантастична історія, на мій погляд, стосовно розміщення ядерних боєприпасів на території України. Ніхто цього не буде робити. А ще в нас F-35 нема, щоб носити його за собою, так, цю бомбу? Ми не будемо, ну, розміщувати те, якщо щось буде розміщувати, будуть розміщувати американці, відповідно, з можливостями і з інфраструктурою. Але це на території України я б не розглядав серйозно, цю ймовірність. А стосовно території Польщі, ну, країни НАТО, може бути.
Ну і нам теж така ситуація підходить, оскільки непоганий мотивуючий фактор, бо від Польщі не так далеко до тої ж Москви. Що в Москві кажуть? В Москві вчора психували трохи, кажуть, що російське міністерство оборони, зокрема, кажуть, що Україна 11 грудня завдала удару 6 ракетами атакам по військовому аеродрому в Таганрозі Ростовської області. Але я намагався трошки глибше покопати на цю тему, і кілька експертів сказали, мені довелось почитати це в різних джерелах, про те, що це не факт, що були атакамси. Чи є вірогідність, що після тої презентації президента, на якій він розповів про номенклатуру нашого ракетного озброєння, яке пускається в серію, ми вже щось таке розробили і воно вже щось таке трохи полетіло? Ну, я бачив світлини на вулиці Таганрогу, там були частини ракетного двигуна, саме який міг би належати атакамс. Очевидно, все ж таки... Можна припустити, що удар був, як мінімум, що найменше з участю атакамс, можна припустити. Тобто може бути щось комбіноване, так? Так, можна припустити так само, що він був скомбінований, тобто щось летіло, окрім атакамсів. Бо ми пам'ятаємо істерику вчорашню в різних російських пабліках, які казали, що удар був якраз комбінованим певним чином, і летіли різні ракети. Там називалося і «Пекло», називалося, і «Поляниця» називалося, і навіть «Нептун» модернізовано так само називався. Тому можна припустити, що цей удар був скомбінований. Але окрім цієї істерики, окрім цієї світлини, де були частини атакамса, жодних підтверджень з нашого боку я поки ще не бачу. Засоби, які використовувалися при ударі по Таганрогу. Так, будемо сподіватися, що рано чи пізно в відсотковому еквіваленті в ракетній атаці наших ракет буде більше, ніж атакам. Було би непогано. Ну і не можемо не згадати про ситуацію під Покровськом. Власне, головком Сирський побував на Покровському напрямку, оцінив бойову ситуацію і дав відповідні розпорядження для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Сирський розповідає, що там майже цілодобово тривають інтенсивні бої. І ряд блогерів пише, що уже навіть не 6 кілометрів, як пише Інститут вивчення війни, до міста залишилось, а менше 2. Як ситуація на цьому напрямку в подальшому розвиватиметься? Багато військових кажуть, що в лоб Покровськ атакувати не будуть, а радше за все будуть обходити із західного флангу. Я дотримуюсь цієї думки. Більше того, вона зараз підтверджується реальними подіями. Ворог формує умови для того, щоб обходити Покровськ із заходу, тобто за Покров зійти. І сформувати можливе кільце оточення для того, щоб, якщо і піти в лоб, то піти вже, коли Покров буде знаходитися в такій кишені. Ну, так само, як це було з Селідовим, так само, як це було з Володаром, так само, як ми зараз бачимо з Кураховим. Тобто спочатку обхід, спроба оточення, після того, можливо, будуть заходити вже безпосередньо на вулиці Покровська. Тобто зараз саме такий етап. Формування кільця оточення. Ну і вартуватиме це, я так розумію, їм не однієї тисячі бійців, правильно? Ну, так, очевидно, ситуація буде саме такий спосіб розвертатися. Але, на превеликий жаль, тут варто визначити, що Покровськ дуже важливе місто. Там знаходиться шахта, де видобувається коксуючий вугіль, коксуючий вугіль, вибачте. А воно є важливим для металургії. А металургія – це сталь, а сталь – це бойова техніка. Тому Покровськ треба тримати. Це будуть великі складнощі, якщо ворог його захопить. Ну і наш експорт, і як наслідок наші гроші, які також використовуються і на війну в тому числі. Пане Денисе, почули вас. Дякуємо за ваші оцінки. Військовий глядач Денис Попович.